Вітаю вас із великим святом. І, мабуть, що на це свято з нашої країни потекли мільйони доларів в нашу дружню країну, до Сполучених Штатів. Потекли вони разом із сотнями наших народних обранців, бізнесменів, ну, наближених до влади, людей, які начебто запрошені до Трампа на інаугурацію. Ну, чомусь зараз, коли йде війна, ці мільйони потрібні в наших банках, в нашій країні. Ну, бідним людям сказати, це страшне. Ну, не будемо в свята про негатив, будемо говорити про позитив, про те, хто ми є, українці. З людиною, яку я знаю, як великого спортсмена, чесно кажучи, як президента Федерації східних єдиноборств і засновника одного з напрямів кіокушинкай карате, майстра спорту міжнародного класу, тренера, заслуженого тренера України, але як людину, яка для нашої країни робить, мабуть, що більше навіть, чим от, відомство пана Клімкіна. Це Валерій Галан, який, ну, Валерій, спочатку про фантастичні ваші проекти, ну, фантастичні з точки зору, мабуть, можновладців, але все ж таки, хто ми, українці? Ви ж доводите це в усіх усюдах. Да, всім доброго дня, святом теж. Я думаю, що фантастичність трохи прикрашено. Я думаю, що кожна людина у нас мусить робити те, що їй по душі. І я, наприклад, якщо роблю якісь, ну, там напрямки в бізнесові, то для мене головне, щоб там була мораль. Якщо там є мораль, то тоді і кошти, які ти заробляєш, вони вже навіть не рахуються, чи вони великі, чи маленькі, чи ти у збитках. Але ти отримуєш задоволення від того, що ти робиш. Ну, я останні там 5 років, зараз 2 роки я в Україні, а до цього 5 років вже в Чехії. Тому що цих 2 роки, я скажу, що в АТО людина провела дуже багато. Це для тих, хто, приходячи з війни, опускає руки. От іще такий оптимістичний посил. Ну, розумієте, коли я там працював і дивився, як ведуть себе українці, мені було стидно. Знаєте чому? Тому що мене, як Валерія, там поважали. Але якщо тільки чули, що я українець, то та повага чомусь зникала. От, тому вони питають, якщо ви такі гарні, які ви такі успішні, у вас країна така, все має. І гори, і ліси, там, і моря, і чорнозем у вас є, і працюють люди, і бізнес у вас там розвивається. Чому ви приїжджаєте до нас? От. І що ви тут шукаєте? Якщо ви такі іще й патріоти своєї країни. Тому я почав аналізувати, дивився, що наші українці, які зустрічаються навіть один з одним у присутності чехів, вони не розмовляють на українській мові, стараються на чеській, бо їм стидно за нашу країну. Знаєте, от я з ними теж розмовляю, їм стидно. Чому? Чому наші українці виїжджають за кордон? Ну, я не буду тут статистичні дані, я знаю, що одні кажуть 5 мільйонів, другі 7 мільйонів. Але, ну, страшні цифри. Але дуже багато виїхало людей. І хто виїхав? Виїхав найкращі наші люди, які амбітні, які працьовиті, які шукають, як заробити коштів. Половина з них виїхала і вже не повертається. Вони вже там осіли, роблять собі свій там бізнес, своє житло, сім'ї там у них вже інші навіть появляються. Ну, повна адаптація, вже так. Все. А ще більша половина була до цього часу, це ті люди, які там заробляли кошти і спонсорували бізнес і своє житло будували нове в Україні. Ну, це яскраво видно і в вашій Буковині, і в Західній Україні, всі Прикарпатті, Закарпатті. Ну, я вам можу підтвердити, що села на Західній Україні, якщо вони не в 2 рази стали більше, то появились нові села. Так як на сході зникають села, а там появляються нові. І якщо подивитися навколо обласних центрів на Західній Україні, там, то котеджні містечка не гірші, ніж навколо Києва. Там Франківські, Тернопілі, Хмельницькі. Ну, під'їжджаєте, подивіться. Да. Так от що це говорило? Що люди, які там заробляли кошти, вони вірили у майбутнє нашої країни, України, сюди присилали кошти, будували своє житло, виховували тут дітей, щоб сюди повернутися. Але за ці роки незалежності зневірилися так люди, що зараз і ті, які присилали кошти, вже не присилають багато. Уже там стараються залишитися. А дивіться, що наші молоді люди, вони стараються виїхати за кордон вчитися. Країни, які хитрять зараз, вони дають безкоштовне навчання. Наші молоді люди їдуть за кордон, залишаються там і, я думаю, що розвивають їхню вже країну. А з ким ми залишимося?
Ми не можемо залишитися з одними пенсіонерами, з дітьми, і то діти туди будуть виїжджати. Тому з кожним роком зневіра все більше, більше, більше. Зараз пройшли свята. От сьогодні, ну, завтра, наприклад, там післязавтра останнє свято, так, Івана, да, там. Так, все. От, і закінчиться. Але якщо подивитися на наших людей, то у них нема в очах отакої радості великої, як було раніше. Тому що у них проблем більше, ніж радості. І тому я, мої там однодумці, ми задумали, як трохи допомогти в цьому. І тому наші проекти, всі, які ми робимо, вони якраз націлені на патріотизм, на те, щоб ми могли брати з історії ті такі моменти, де Україна була на високому рівні, високому такому підйомі, або якщо не було ще України, то Київська Русь була і наші предки. Тому ми проаналізували, що наші сусіди, які навколо нас, багато хто з них хотіли знищити нашу історію, культуру. Знищувались бібліотеки, знищувалась історія, а дещо переманювали на себе і перекладали, що це їхня історія. Тому хотіли зробити, щоб наш народ не мав корнів. А якщо, знаєте, якщо нема корнів, навіть любе дерево, маленькі корні, воно падає при вітрі, при якомусь бурі. Вже залежна маса від тих же сусідів. Так. Від Росії, скажімо. І дивіться, якщо ми взяти Київську Русь, то в часи так, навіть Ярослава Мудрого, то його дочки як піднімали Європу, і Київська Русь тоді, ну, будемо казати, одна із провідних таких країн чи земель, яка вводила культуру в Європу. Ми не будемо казати, що митися. Ще вони... як поважали. Так. Тому і ми кажемо, що в той час, коли тут вже писали, то деякі королі ще свої печатки ставили пальцем. От. Але це було. Ясно, що життя йде по такому спіралі, або навіть по зігзагу. Да? То, коли вони були внизу, ми були наверху, якби наші предки. Тепер, може, наоборот, але все рівно так не буде. І це треба доказати. Є багато таких, ну, будемо казати, може, не научних доказів, але такі, хто займається енергетикою, там, біоенергетикою, сенсорикою, то вони кажуть, що на Україні і на українцях є такий відпечаток неудачників. Розумієте, такі... Ну, самоприниження ми самі займаємося. Так, ще. Так, я скажу, що мій співрозмовник має 3 вищих освіти, так що будемо говорити ще з позиції науки підходить до цього. Ну, я буду говорити поки як людина, як людина, так, яка громадянин. Спілкується не із великими там бізнесменами, з політиками, з тими, з ким ми працюємо. І тому, якщо б навіть на програмах у вас були люди, які є народом України, а не є його керманичами, то ви б почули трошки інше. Чи ми чуємо... А у нас якраз такі люди приходять. Ну, це дуже, дуже це добре. Так. Так от, дивіться, виходить, що якщо українці не відчувають, що вони є як правнуками великого народу Київської Русі, якщо вони не відчувають, що вони правнуки тих козацьких гетьманів, старшин, тих козаків, які перші в Європі були демократичний устрій, зробили першу конституцію Прилипа Орлику, да, от, що вони заключали такі угоди в такі часи, страшні часи, і виживали, і це... самі кращі воїни були в Європі. Багато королів наймали наших козаків, тому що це було престижно і вони довіряли їм. Багато було характерників, які лікування таке було на високому рівні. Але це все було. І зараз, якщо це ми не будемо розказувати нашим мешканцям, нашим народу, то ми будемо віддалятися ще далі і далі. А що ми маємо тоді? Ми маємо знищену культуру, ми маємо знищену нашу історію. І ми не маємо на що покластися. Тому, наприклад, якщо тільки ми зможемо поміняти свідомість у людей, а свідомість на що треба міняти? Що ми є правнуки великого народу, що в нас є великі традиції, що в нас дуже гарна культура, що в нас сама, мабуть, краща кулінарія в Європі. От дійсно, такі деталі, ну ви ж саме це і використовуєте. Ми це використовуємо, тому що, дивіться, ми можемо використовувати ті позитиви, на яких ми хочемо виховувати і переробляти свідомість наших людей. Ну, тільки так мотивація жити у людей, якщо позитив. Зараз чути про вбивство, про все таке, так, це страшне. Дивіться, якщо зараз ми візьмемо негатив, і як ми хочемо зробити з нього позитив. Дивіться, по наших таких... аналізах, які ми у нас в кожній області є свої філіали, тому ми спілкуємося із людьми, то дивіться,
Ми так прорахували, що десь 90% українців, які живуть на території України, я не кажу, що це які по паспорту українець, а це громадянин, України. Так, якщо він нашу культуру підтримує, знає нашу мову, а може навіть він старається розмовляти на і підтримує наші закони, це є українець для мене, наприклад. Громадянин так. України. І він для мене вже нема, що він з Азербайджана приїхав, чи він там приїхав з Сенегалу. Але якщо він тут це виконує, оце, то він є українець для мене. Так от 90% цих українців люблять Україну. І за неї би навіть поклали своє життя. Ми це бачимо, що робиться на Сході, що так, на Майдані робилося. Але якщо з ними проговорити більше, то 100% з них би могли виїхати, якщо тільки були мали можливість. А знаєте за чого? Не за того, що тут погана робота, що тут поганий клімат. За те, що в нас такі керманичі, які довели країну до такого стану, що всі хочуть виїхати. І от перших, з ким я розмовляв в тій же Чехії, там, в Німеччині, в Словакії, з нашими, там є діаспори. Партнери. Партнери, що вони кажуть, ми тут працюємо тяжче, ніж в Україні. До нас відносяться тут справедливо. Ми виконуємо закони, і такі закони виконують тут і міністри їхні, і президенти. Тому нам тут комфортно. Працюють тяжче, але є комфорт від того, що вони відчувають себе людиною. Які приклади? Якби у нас так було, то ніхто б не тікав. Так от якраз не тікало би. І дивіться, якщо зараз ми говоримо, що в нашій країні можна займатися бізнесом, то дехто в нашій країні заробляє більше, ніж в Європі. Там менше відсоток рентабельності, але там є стабільність. І там є то, що до нього не прийде чиновник і не скаже, ти сьогодні вже не працюєш, або працюєш по таких умовах. Або заднім числом, або за місяць кажуть, ми змінюємо законодавство. А він не готовий до цього. І тому от люди сюди, іноземці, не хочуть їхати, тому що вони бояться, що тут знищать їхній бізнес. Наші люди, які можуть виїхати, вони виїжджають з грошима, своїм інтелектом за кордон і піднімають там економіку. Але це все можна перевернути, як тільки ми зробимо, що свідомість нашого українця буде така, що я українець, це є престижно, це є гордо, я буду піднімати свою Україну. І я не дозволю тим чиновникам знищити мою країну, тому що це не вони її строїли, а це наші предки, а вони цього не хотіли. От десь отак треба виховувати наше населення. І так більшість, таку ж опитування проводила, більшість має такі наміри, але дійсно, якщо у нас немає політичної волі і немає правди там, зверху, то тут дуже важко. Ламаєте? Так, дивіться, якщо коли був Майдан, ви бачили, що наші хлопці із дерев'яними щитами йшли на снайперські гвинтівки. Да. Вони знали, що буде? Ну, я думаю, що розуміли вони прекрасно, дорослі люди вашого віку. Це, ну, що і таке? Коли ми питали людей, кажемо, чому ти туди йдеш? А він каже, дивіться, якщо я зараз загину, але щось зроблю краще, то краще мої діти будуть жити. А якщо ми нічого не будемо робити, ми помаленьку будемо вимирати. І ніякого щастя ми в цю країну не будемо мати. Так от тепер, якщо до наших проєктів, дивіться, ми робимо проєкти, які якраз висвітлюють історію, традиції і культуру нашої держави. Ми, от, наприклад, в мене є такі проекти «Фортеці гетьманів». От ми побудували в Мигово Чернівецькій області фортецю Гетьман, в Києві фортеці Гетьмана на Одеській трасі. У нас є легенда Карпат, яка показує тільки культуру гуцулів в Косівському районі. У нас є в Хотині проект, який ми там розпочинаємо в Кам'янці. Ми хочемо що зробити? Показати архітектуру козацького бароко, показати дизайн, який був раніше, але не показувати, як була колись там корчма, або там шинок, або козачок маленький. Тому що це там багато бутафорії, і це показано як зібраний образ українця. А ми хочемо показати, як жила еліта козацька. Культуру, справді. Так, і культуру, вищу культуру. І ми показуємо архітектуру, дизайн. В тому дизайні ми використовуємо всі роботи майстрів, які роблять руками. У нас і різблярі, і меблі ручної роботи, і ковка. Тому, як приїжджають до нас навіть іноземці, то вони дивуються, що так дорого, тому що у них ручна робота дуже дорого. А у нас ще є майстри, які це можуть робити, і це не так дорого. Так. І ми показуємо це. Ми показуємо іще кухню. Ми перетворюємо кухню українську високу кухню. Тому що, дивіться, багато ресторанів в Україні відкрилися. Італійські, середньозерноморські, там, східно, там, китайські, японські, так. Да.
І, ну, і люди переходять. Це ж воно не наше, чесно кажучи. Воно не наше. Ну, можна деколи сходити, ну, скуштувати. Є багато страв, які можуть нам підійти. Наприклад, в італіянській кухні є там такі, можуть, ну, підійти там. Звичайно, в ті ж... це модно зараз так. ходити. Так. Є, м'ясо можна їсти в любій кухні, якщо воно так, є так, свинина так. чи телятина, там так. таке. Але розумієте, на Україні є культура харчування дуже, да, ну, історія її велика. І у нас зібрано, так як Україна знаходиться в центрі майже Європи, і тут зібралися кухні всіх народів. І на західній Україні, дивіться, там сім кордонів, і сім кухонь там є. І ще армяни там багато приїхали, теж донесли свого. Тому ми хочемо показати, що наші предки харчувались краще, ніж ми. Екологічно чисто, вони тоді використовували ці продукти, готували на натуральних, там, ну, на углях, на дровах. І ми зараз те саме робимо. Наприклад, у нас є 18 фермерів, які готують тільки для нас і для наших ресторанів продукти. Ми, вони і свинину вирощують, і баранину, і роблять бринзу, буц в Карпатах, гриби в скарпатські, різні ягоди. З Одеського регіону у нас є всі соління, там огірки, помідори так, так. і так далі. Навіть от робимо із кавуна варення в меді, там горіх по армянських тих технологіях. Тому ми стараємося показати перше, що харчуватися так вигідно, здорово. І ми можемо такий лозунг навіть сказати, що якщо ви не хочете платити за гарні продукти, будете платити за гарні таблетки. То так, треба буде лічитися. Так. Я не хочу псувати там комусь імідж, що у нас ковбаси в магазині, там які там це. Ну, люди всі знають. Всі знають прекрасно. Да, тому да. якщо ви заходите в магазин і там є ковбаса за 50 гривень, а м'ясо коштує 80, то людина знає, що напівкопчена ковбаса виходить 70% із заложеного м'яса. Так, так. То як з чого то може бути зробити ковбаса? Але розумієте, люди, які не мають коштів, вони заходять і раді тому. Раді так, тому. Так, так. Але є люди, які можуть собі дозволити, але вони не мають де купити. І тому ми зараз піднімаємо, будемо казати так, і бізнес тим людям, які вирощують екологічно чисті продукти. Ми у них купляємо, їх рекламуємо. І ви їх тримаєте зараз на плаву, тому що ж зараз знищують такі от фермерські господарства. Ну, що тут казати? Будемо чесними. Так, тому ми беремо у них ці продукти і маємо свої цехи, ну, в яких ми робимо. Ми маємо свій міні-колбасний цех, ми маємо свій заготовочний цех в Карпатах, де ми беремо ці ягоди, там гриби і так, ну, так далі, то, що там звідти. І тому теж можемо поставляти іншим. І якщо ми це показуємо, і люди куштують, то вони приходять і кажуть, а це ж українська кухня? Ми кажемо, да, українська. Ми думали, що це італійська. Тому що, наприклад, на сході України не їдять мамалигу, банош. Це ж їдять в Карпатському регіоні, там, де молдавські більше села, теж на Буковині. А вони кажуть, це, мабуть, палента. Ну, так, так, це так, в Італії так. палента, там мамалига, там це є кулешина, так. але це кукурузяна крупа, вона є, коли зробити з неї хліб, то це без дрожджів, це здорово для організму. Це взагалі здорово. Да. І ми, звісно, і хліб маємо, ми печемо хліб без дрожджів, тому що дрожджі це впливають це. Негативно на наш організм, і ми робимо це на заквасках, там, на солоді. І цей хліб зараз у нас сусіди наші приходять, викупляють там от, де гатне, там чебани у нас приходять, купляють, тому що і смачний, і він не такий і дорогий. Він майже має таку ціну, як з дрожджами в магазині. Тому от наша ідея яка? Що через наші проекти ми маємо у свідомість людей вложити, що от наша є історія, наша культура, наші традиції. Це є вище, чим то, що зараз ми можемо бачити. Воно було раніше. І ми маємо зараз взяти за приклад, як було. І виносити це зараз на гора. Тобто, якщо були у козаків свої принципи, в них постулати, як козак себе мав вести, як він мав вестися в бою своїм товаришам, то це є нормальні якби, заповіді людини, нормальна людина. І ми це і показуємо. Це у нас є на різних документах, копії документів, на картинах, на різних там надписах, які такі, як ну, будемо сказати, там присказки українські. Так, так. І коли людина туди заходить, вона бачить, що на якому рівні тоді харчувалися, на якому рівні вони тоді відпочивали. У нас покої гетьманів, покої королів, які приїжджали до гетьманів. В готелях такі, так. Да. І тоді вони бачать, що ми є культурні люди, наші предки такі були, і ми не можемо бути гіршими. І коли ми це тільки запам'ятаємо і будемо відчувати, що у нас є велика
історія, якою ми маємо гордитися. А ми не можемо стати гіршим, чи нашим предкам, ми маємо стати краще. І тому ми скинемо з цими отой брем'я отого неудачника отого, і тоді станемо ми вже рівними. І нас зігнути вже буде тяжко. Ми не будемо їздити тоді в другі землі, заробляти собі там кошти, ми можемо це робити тут. Але щоб тут робити, нам треба поставити нормальних людей до влади. От-от-от. І або це ми... дуже важливо. Тут є два моменти. Ті, які у владі, мають теж проникнутися цією ідеєю. Ми теж будемо старатися, вони теж до нас приїжджають, і там не всі погані у владі. І є інші... Ну, абсолютними дурниками не називаєш. Да. Тут, типу. І є патріоти, які стараються. І наоборот, треба ті, які зараз у нас є патріоти, нормальні люди, їх піднімати до влади. Так, ліфтом. І ви знаєте, я зараз, ну, Валерій розказує, я згадую, теж, якщо ви знаєте історію України, Петро Сагайдачний, великий гетьман, він саме з такими принципами прийшов, підняв у Києві аристократію, показав їм, як треба харчуватися, не переїдати там все таке, здоровий спосіб життя. І потім перетяг на себе всі ці симпатії народу. Ну, тільки так і можна діяти. Ну, я думаю, що тільки так. Розумієте, якщо у нас зараз немає таких моментів, якими ми можемо гордитися, то їх треба знаходити і показувати. Звичайно, є. Але дивіться, у нас є історія, якою ми можемо гордитися. Грушевський ще казав, що народ, який не знає своєї історії, він так. Не має майбутнього. Там це ми аксіома. Маємо історію, ми маємо витягувати історію, свої традиції. Але зараз теж є. Подивіться, у світі нема за останні роки такого повстання народу, як у нас було на Майдані. Ну, тому нас одразу помітили Україну в усьому світі, так. Навіть в островних державах, які не знали. Раніше нас знали тільки через Чорнобиль, через Шевченка, так, через Кличків. Так. Ну, молодці хлопці піднімали. Але зараз нас знають як народ. Але це було підйом 2 роки назад. Але в Європі, наприклад, я теж спілкуюся з людьми, вони кажуть, що у вас загинули люди, ви підняли, ви молодці. Наш народ навіть каже, так не міг робити, хоч ми теж виступаємо. А що далі, каже? А чому ви зараз залишили те, що було? І у вас зараз ще гірше. Чому ви погоджуєтесь з такою владою? Так. І тому, якщо, наприклад, були такі втрати, якщо у вас був такий підйом, так не лишайте це. І розумієте, іноземці, з ким я спілкуюся, у них є одне питання. Дивіться, якщо ви голосуєте за тих депутатів, які потім знову приходять до вас і кажуть, ми хочемо знову стати, ви знову їх вибираєте, але вони не виконали нічого в той раз. Вони поміняли свої етикетки, вони поміняли свої лозунги, але залишилися одні ті. Ну, це так логічно, ну, що, а ми так робимо. Так от, бачите, от, якщо так розсуждати, ну, мислити, то до влади більшість людей йде не то, щоб змінити життя в Україні, щоб зробити щось таке, щоб його запомнили як героя того краю, щоб на нього молилися ще деякі покоління, що така людина була і щось зробила, вони йдуть тільки як бізнес, бізнес-проект. І дивіться, да. Якщо ми зараз говоримо про наших людей, які ну, там, на фінансовому низькому рівні, на середньому, то хто може, виїжджає туди і там працює. Але майже всі олігархи наші гроші складають там. І там мають свої... ну, свої фірми там, їхні діти там вчаться, це говорить, що вони не планують жити на Україні. От там вони розумієте? Будуть жити. Вони звичайно, не закінчили свою кар'єру і пішли туди. У них уже там база. От бачите, значить, якщо вони не планують, невже вони будуть робити, щоб тут було гарно і добре? Якщо вони не планують тут та жити? Та ми відчуваємо це на собі, от, що тут казати. Так от, і у мене, як з того виборця, як я теж голосую, я от теж голосував і за нашого президента, бо думав, що в одних руках, як буде влада, то все буде нормально, щоб не було у них склоту. У людини все є, так би мовити, так. І я не знаю, я не хочу зараз про це говорити, я не політик, і до політики не хочу йти туди, але люди, які зараз в політиці, дехто хотів робити реформи. Реформи – це тяжко робити. Але якщо до народу вийти і сказати, давайте затягнемо ремішки, свої пояски, але це буде отак, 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 і це буде краще, і ми будемо це бачити, ми затягнемо пояски. Але, виходить, пояски затягують нам, а хтось животи роз'їдає на тому, дуже де ми економимо. Так воно і виходить. От тому я не можу сказати зараз, що ті, які зараз нами керують, що всі погані. Але та політика, яка зараз йде, вона знищує нашу країну. От дивіться, якщо ми зараз кажемо, що середня зарплата у нас отака,
А кошик, щоб купити поїсти, він більший. А ще за комунальні заплатити, то звідки то людина може брати? Тоді наших людей провокують на протизаконні якісь дії. Не платити податки, десь щось красти, десь щось скривати. Тому що вижити неможливо. І це влада теж знає. Тому я думаю, що багато ходити не треба. Польща була на нижчому рівні економічно, ніж Україна. Приїздили до нас, торгували. Так, то чому вони купували, могли піднятися, чому не можна подивитися, як у них? Хоча і менталітет у нас майже одинаковий із Польщею. І одинакові були умови. То вони могли зробити, ми не могли. З одним, я думаю. У них до влади приходили більш патріоти. Для поляка, навіть зараз, які там є, є корупційні там їх моменти якісь, може, як кругом, але вони перше ставлять, що я поляк, гонор. Я не можу, я можу, наприклад, як приватна особа, я можу десь нарушити, але як чиновник я це не зроблю, тому що я опускаю країну. І розумієте, якщо б у нас так було, а я думаю, у нас це буде. Тому якщо кожен із нас на своєму місці буде щось робити для того, щоб змінити свідомість людини, нашої, громадянина України. І я хочу, щоб свідомість була така, що я громадянин цієї України, це дуже гордо, я правнук тих предків, я там родич, товариш тих людей, які гинуть за нашу країну, я чим можу допомагаю в цьому, і тепер я буду старатися контролювати всіх, хто прийде до влади, щоб вони виконували наказ народу, щоб ми підняли нашу економіку, а економіку можна підняти тільки як буде свідомість, що я маю перше зробити для нашої країни, а потім для себе. Тому що наші політики, які виходять і кажуть, я віддав 10 років України, а я йому кажу тоді, а ви можете пофамільно мені назвати кому? Кому? Це точно, хто, конкретику, давай. Хто це така Україна для вас? І тому більшість, є такі політики, які кажуть, що я робив помилки, але як ви мене виберете, я завтра проснуся іншою людиною. Ми бачили таких людей і по телебаченню виступали. Такого не було. От, але як це можна? Тому, якщо тільки не змінити у нас правила гри, то нічого не зміниться. А правила гри, я думаю, що треба змінювати для нашого народу разом з народом. Як свідомість всю піднімати. Безперечно, тому що народ є суб'єктом, ми не назвали в Конституції, але джерелом влади, так, він є. Але він лише на папері. На папері, от іменно. І слуги, які до нас приходять, слуги до народу, то виходить, що вони краще живуть, чим джерело влади. Так от, дивіться, ми їх наймаємо на роботу, а вони живуть краще, ніж... Так, я думаю, що наші виборці, які вони вже зараз трошки інші, і якщо, да, тільки, дурників менше, так, якщо тільки зараз нам сказати, що дивіться, от є, наприклад, діжка із медом, а друга діжка є із дірмом. Так. Якщо ми зараз це дірмо будемо викидувати туди меду, додавати, то ніхто їсти не буде. Нам треба поміняти просто бочки. Всю систему. Всю систему брати. Так. А система така. Я думаю, якщо влада, яка була, і вона злочинна була, а їх ніхто не наказав, а от бачите, ми бачимо, що не казали, ні, то слідуюча це така це сама буде. Це так. Сама, бо їх теж, вони будуть так знати, що їм теж ніхто нічого не скаже, їх не накаже. Поки не почнуть наказувати за свої дії ті, хто прийшов до влади, стали слугами народу, то вони не будуть виконувати, тому що нема страху. Є свідомість людини, а є страх. Страх – це наш закон. Це дуже потужний важіль тому, щоб навести порядок. А по-іншому не може бути. Але хто може заставити виконувати закон? Тільки народ. Народ. Він може на виборах не вибирати. Він може на громадських різних слуханнях приходити і втручатися в, там, в керівництво того міста, області і так далі. Це друге. І третє, він може просто не виконувати. От, наприклад, підняли ціни, наприклад, на ціни, а вони кажуть, а ми не будемо купляти. От давайте всі от зараз так не заплатимо за електроенергію. Звичайно. Всі, тому що воно нереально. То прекрасно от було б, да. Тепло, електроенергія, це страшні ж платіжки приходять. Тому, я думаю, тоді і задумуються ті люди, які продають цю електроенергію. Чому до мене в ресторан, якщо приходять люди, у мене дорогий стейк, то я бачу, не приходять, я знижаю ціну, так, щоб так, купляли. Так, ну, я виходжу з того, що можуть... А чому ті комунальні послуги, які нам надають, ніхто не знижує, тільки піднімають. Так. Якщо ви піднімаєте ціну, то дайте, де ми можемо заробити на то кошти, а ми не можемо не заробити, дайте можливість. І тоді буде, я думаю, що багато є у нас законів, дуже гарних, правильних, але вони не виконуються. Це безперечно. От, якби вони виконувалися, закони ж написані, виходить, для нас з вами,
А ті, хто має стежити за їх виконанням і продукувати ці закони, вони аж ніяк до цього. Ну, вертаюся до того самого. Так. Поки ми не змінимо, що ми є українці, це гордість для нас, то ми нічого не змінимо. Тому що якщо я буду гордий, я не дам, щоб мене принижували. Якщо... Тому то таких гордих і знищують зараз чомусь різними такими. От закривалося, скільки підприємців закривали свої ФОПи перед Новим роком. Ну, всі кажуть, що, що вони не платили, що мертві які. Але це ж все робочі місця, це все люди, які... Ми ж інвестори з вами в цієї країни. Я от з вами згідний, теж... не можу з цим повністю, що це правильно чи неправильно. Да. Тому що ви працюєте день і ночі. Так, має бути система. Так. Має бути система, по якій ми йдемо. Ця система має бути, ну, хоч на 5 років. От дивіться, стратегія, що, так. Що би ми не говорили про Росію, наприклад. В Росії влада, там хороша, погана вона для них, але вона не міняє, не міняється вже скільки років. І вони, а в нас, якщо приходить влада на 2 роки, прийняла стратегічний план, і вони починають робити. Приходить інша, вони то вже залишили, робить своє. І виходить, що у нас ніякого плану стратегічного ні в одній області нормально не виконується. Влади немає, і люди, звичайно, ті, хто починають якісь проекти, вони... зникають. А так не можна. Тому я думаю, що зараз Новий рік починається. Багато в людей є планів. І я надіюся, що ці плани будуть сходитися із планами нашої влади, що ми маємо разом піднімати економіку України. А якщо ми піднімемо економіку, то до нас будуть їздити працювати, а не ми будемо їздити кудись. Це головне. І зараз багато на низькому старту бізнесменів в Європі, я їх знаю, в Америці, з якими спілкуються, які готові сюди зайти. Тільки одне їм треба, щоб закони працювали. Раз. І зробити закон про захист інвестицій. Два. Оце якщо вони зразу тут. А це робочі місця. О, ще який розвиток економіки. Ну, з Валерієм можна говорити 24. Ми зробимо, можливо, марафон, якщо керівництво погодиться. І десь добу будемо працювати на те, щоб підняти дійсно те, що ми українці, що ми громадяни великої держави. І що саме так маємо ставитися до неї. Якщо влада має почути, я думаю, інакше, як казав Тарас Григорович, схаменіться, добрі люди, бо лихо вам буде. Лихо буде вам, народ все розставить на свої місця. Ну, пане Валерію, тоді на цьому майданчику, як експерт, десь вибирайте час і регулярно піднімати, так би мовити, мотивацію і оптимізм. Ми ще не говорили про спорт, в якому ви дійсно і людина заробила потом і кров'ю свої гроші, і вони працюють на Україну. Натомість, я ж казав на початку програми, мільйони, десятки мільйонів, мабуть, що поїхали сьогодні туди на інавгурацію президента Сполучених Штатів. Отже, не перемикайтеся, далі говоримо про те, що діється в нашій країні.